Всім привіт! Ви на каналі Чайовод.ua. І сьогодні в нас на огляді німецький монстр Jagdpanzer E100. Це у нас прокачувана ПТ-САУ 10 рівня, яка і по сьогоднішній час має попит серед гравців у World of Tanks. І я вам так скажу не дарма, так як ця ПТ-САУ поєднує в собі в першу чергу колосальну вогневу міць, адже далеко не кожний танк в цій грі може з одного пострілу відірвати пів обличчя. Також у цієї ПТ-шки є непогане бронювання і доволі приємний запас ХПшок. Саме ця ПТ-САУ може надати вам у грі як фановість, так і доволі непоганий геймплей. Отже, в цьому відео розберемо всі сильні та слабкі сторони цієї ПТ-шки, також покажу, як правильно налаштувати цю ПТ-САУ, щоб вона гралась максимально комфортно. А також розберемо детально всі моменти, пов'язані з цією ПТ-шкою. Після чого наглядно подивимось відео геймплею на Язі Е100. І сподіваюсь, що після перегляду даного відео ви зрозумієте, як ефективно грати на Jagdpanzer E100 та чи взагалі потрібна вам ця ПТ-шка. А вас, як завжди, попрошу підтримати канал, ставте лайк під відео, якщо вважаєте, що Яга Е100 все ще варто уваги. Також пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цієї ПТ-шки. Можливо, на ваш погляд є більш актуальні танки, ніж ця ПТ-САУ. Ну і звісно, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Ну а ми починаємо. І так, першим розберемо, як завжди, найголовніше – це обладнання. На цю ПТ-САУ я раджу ставити дві комплектації, звісно, під різні ситуації, які будуть залежати починаючи від мап, на які вас буде закидувати, закінчуючи сетапами Team. Перша комплектація буде для більш агресивної гри. До прикладу, якісь місцеві карти, де вам тупо треба буде перестрілювати з ворогами. І бути при цьому максимально мобільним. В цьому випадку ставимо наступне. Перше, це в нас трофейний досилач. Друге, трофейні механізми повороту. І третє, бонову турбіну. Це, звісно, в ідеалі, проте якщо у вас немає трофейного або бонового обладнання, ставте звичайне. Звісно, трішки менше буде профіту від цього, проте основну задачу це обладнання виконає. Саме така збірка потрібна для вашої максимальної мобільності, як в плані набору швидкості, так і в плані повороту шасі. А це, повірте, на цій ПТ-шці дуже важливо. Плюс до того ж, завдяки механізму повороту у вас буде непоганий профіт до стабілізації. І звісно, ви будете витрачати менше часу на зведення. Друга комплектація вже для більш універсальних випадків. Це в нас або відкриті мапи, або якщо ви розумієте, що в даному бою ви не будете мега агресивно грати. І тут я раджу ставити наступне. Перше – трофейний досилач, друге – трофейну вентиляцію та бонову турбіну. Ну що ж, з цим розібрались, тепер щодо польової модернізації. Тут раджу вам обрати наступні слоти. Перший слот обираємо ліво. Це для того, щоб вам менше збивали гуслі та кращої прохідності на всіх типах ґрунтах. Ви на цій ПТ-шці повинні бути максимально мобільними. Наступний слот беремо на точність. Тут, я думаю, всім все зрозуміло. Третій слот беремо на покращення огляду, так як маскування, це точно не про цю ПТ-САУ. Четвертий слот беремо на швидкість перезарядки гармати. Я гадаю, тут все також зрозуміло. І останній слот беремо на покращення швидкості заднього ходу. Так як в рандомі вам доволі частенько треба буде оперативно відкачувати назад в сейф. Тому саме цей слот буде вам давати можливість жити довше. Ну що ж, з цим також розібрались, тепер щодо прокачки екіпажу. І тут я в першу чергу раджу качати навички, це братерство, навички на покращення огляду, обов'язково прокачайте ремонт, також навички на покращення стабілізації, швидкості зведення. Механіку раджу прокачати навичку на швидкість повороту шасі. А от заряджаючому обов'язково прокачайте навичку інтуїція. Так як комулі тут хоч і мають космічні 420 мм пробиття, проте є танки, у яких присутні протикумулятивні екрани, а також фальшборти. І в такому випадку вам для реалізації альфи знадобиться перемкнутись на ББшку. А от чекати перезарядку в 19 секунд – така собі історія. Щодо інших навичок екіпажа, тут вже качайте на власний розсуд.
Тут все залежить від вашого стилю гри. Ну що ж, тепер давайте розберемо момент, пов'язаний з бронюванням цієї ПТшки. Одразу щодо слабких місць. У Ягі Е100 вони також є. І тут, як ви бачите, в лобовій частині рубки під прямими кутами бронювання складає всього 270-280 мм. Це якщо ви до ворога стоїте під ось такими кутами. А це говорить про те, що голда 280 плюс пробиття буде шити вас майже без проблем. Ну а тепер давайте більш детально. Якщо, звісно, ви будете пробувати довертати корпус ось приблизно під такими кутами, тобто уявно ворог буде знаходитись приблизно ось в цьому місці. В такому випадку, звісно, показник броні, як ви бачите, за рахунок кутів покращується і доволі непогано. Проте проти комулів 340 плюс мм все одно вряд чи буде спасати. І як ви бачите, бокова частина рубки під такими кутами також має непогане бронювання. Ну і звісно НЛД теж щось буде та й танкувати. Але вже під такими кутами у вас з'явиться вразливе місце. Ось тут. В районі переднього каточку і далі по всьому шасі. Трішки нижче екрану. Тут, як ви бачите, бронювання вже становиться таке собі. І, в принципі, вас можуть звичайними підколами або ББшками шити без проблем. Тому, коли ви будете перед ворогом або доворачувати корпус, або мансувати, намагайтесь контролювати цей момент. Є також ще слабкі місця у цієї ПТшки. До прикладу, ось цей командирський лючок, який тут далеко не маленький і має досить погане бронювання. Знаходиться він ось тут зверху, і бронювання тут складає всього від 180 до 260-70 мм. Тож, якщо вам його будуть цілити, майже завжди будуть туди пробивати. Ось саме тому вам і потрібна мобільність на цій ПТшці, щоб в деяких випадках ви могли мансувати і не давати ворогу вицілювати слабкі місця. Ну і звісно жити таким чином довше. Тепер щодо бронювання самого корпуса. ВЛД у нас в принципі добре броньовано, тут питань немає. А от щодо НЛД, як ви бачите, бронювання тут вже таке собі. Тут, гадаю, все зрозуміло, його також треба по можливості прятати. І ще момент. На корпусі, як ви бачите, тут є доволі немало фальшбортів, які будуть доволі частенько вас спасати від тих, хто захоче спробувати на камулях прошити ось приблизно в ці місця. Це також є сильна сторона цієї ПТшки. Ну що, народ, момент стосовно бронювання також розібрали, гадаю, тут все більш-менш зрозуміло. Далі швиденько розкажу стосовно снарядів. А отут, мабуть, найцікавіше, так мовити, найсильніша сторона Ягі Е100. Ну що ж, дивіться, по-перше, маємо тут калібр в 170 мм, а це вже не жарти. Щодо снарядів, маємо стандартні ББшки з альфою в 1050 одиниць, пробиттям в 299 мм та швидкістю польоту в 925 метрів на секунду. І такими снарядами ви будете доволі боляче робити ворожим танкам. Повірте, чимало боєукладок ви відірвете. Далі в нас голдові комулі. Тут у нас все взагалі мега імбово. Маємо 1050 альфи з пострілу, 420 мм пробиття і 925 метрів на секунду швидкість польоту. Тобто з таким калібром і таким пробиттям, якщо ви, звісно, не будете стріляти в якісь екрани або фальшборти, ці комулі не будуть відчувати броню майже всіх важкоброньованих танків. І тут головне просто попасти в ціль. Ну і звісно маємо доволі непогані фугаси, 1400 альфи з пострілу, 85 мм пробиття та 925 метрів на секунду швидкість польоту. Особисто я полюбляю тут заряджати ці фугаси по всяких бабахах, грилях. Повірте, коли вилітає по 1500, а то й більше урону, це просто кайф. Ну що ж, друзі, ось і розібрали всі основні моменти, пов'язані з Ягою Е100. Якщо коротко із мінусів, це повільний танк, довга перезарядка, відсутність маскування. Із плюсів це у нас величезна вогнева міць, наявність бронювання, хоча тут все доволі ситуативно, та непоганий запас міцності.
Ну а тепер давайте подивимось, як Яга Є100 грається в рандомі. Тож тисніть лайк під відео і приємного вам перегляду. Zurückfallen! Komme zur Hilfe!